В Україні полудень, а значить саме час оглянути головні події першої половини середи, 4 жовтня. Ви на Інтері, це новини. Я Олексій Фадієв, вітаю. Сьогодні бойовики продовжили обстрілювати українські позиції на Приморському напрямі. По Гнутовому били з мінометів. Напередодні ввечері на цій самій ділянці окупанти вели вогонь із граду, випустили майже 70 реактивних снарядів. Втрат серед армійців або ж цивільних немає. Окрім того, з великокаліберних мінометів вони били по житлових кварталах Водяного. Загалом за добу на сході зафіксовано 22 обстріли. У бою на Луганщині поранено одного бійця. Чергове засідання тристоронньої контактної групи сьогодні відбудеться у Мінську. Як повідомила Ірина Геращенко, ключовою стане тема звільнення заручників. Політик нагадала, Україна готова обміняти 313 бойовиків і їхніх поплічників на 88 українських бранців. Загалом заручниками терористів на окупованих територіях залишаються 144 українці. У Кропивницькому 3-й полк спецпризначення. Легендарні кіборги відзначили 55 років від часу заснування частини. Саме цього дня, 1963 року, була створена військова частина, яка спершу дислокувалася у Старому Криму. До Кропивницького, тоді ще Кіровограда, її перевели 2003 року. За час незалежності бійці брали участь у миротворчих операціях. Особливо відзначилися під час оборони Донецького аеропорту. Саме у їхній бік уперше бойовики почали вигукувати кіборги. Вони також брали участь у боях за Савур-Могилу та Іловайськ. Сьогодні у частині підняли державний прапор, який був із вояками у Донецькому аеропорту. Хвилиною мовчання вони вшанували загиблих побратимів. Полк за роки АТО втратив 44 бійці. Двоє залишаються в полоні і ще двох вважають зниклими безвісти. На даний час нам є чим пишатися. За багато років, будь-який час, у нас є славетні хлопці, які доводили кожного дня, що ми найкращі і будемо залишатися найкращими. Тому ми з пошаною відносимося. Сьогодні дійсно свято, нам є чим пишатися. Закон про реінтеграцію Донбасу сьогодні повинен подати до парламенту президент Петро Порошенко. Документ розроблений Радою з нацбезпеки і оборони. Він визначатиме, яким чином Україна повертатиме окуповані землі. Як повідомив раніше заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб України Георгій Тука, альтернатива військовому шляху – це міжнародні миротворчі місії. На цю хвилину інформації стосовно реєстрації у парламенті закону про реінтеграцію Донбасу немає. Натомість відомо, що є два проекти постанов щодо скасування прийнятої напередодні судової реформи. І, як відомо, у такому разі спікер не зможе підписати закон, допоки депутати ці документи не розглянуть. Напередодні парламент ухвалив одразу дві реформи – судову і пенсійну. Голосування за пенсійну тривало 4 години, підтримали її 288 депутатів. Мінімальна пенсія тепер становитиме 1452 гривні. Загалом підвищені виплати отримують близько 10 мільйонів громадян України. Сьогодні на урядовому засіданні Володимир Гройсман продовжив тему пенсійної реформи, зазначивши, що вже від жовтня скасують оподаткування пенсіонерів, які працюють, а невдовзі змінять і базу нарахування пенсій. Говорив глава уряду також про освітню, медичну реформи і про необхідність перебудувати систему держапарату. Ми будемо далі все робити для того, щоб життя українців стало кращим. Для цього ми запросили чи спільно створили ініціативу саме з громадськістю, разом проти корупції. Коли громадськість входить в процес державного управління, зі сторони і всередині процесу моніторить, що і як відбувається, для того, щоб в кожному міністерстві досягти абсолютної прозорості, яка унеможливить будь-які зловживання. У Раді Європи очікують, що новий Верховний суд в Україні буде сформовано найближчим часом. Такі сподівання висловив спеціальний представник Генерального секретаря Ради Європи в Україні Режі Брія. Як відомо, Вища кваліфікаційна комісія суддів України назвала імена 120 переможців конкурсу на посади суддів нового Верховного суду. 11 з них уже рекомендували призначити. Відповідний указ має підписати президент.
Мета реформи в Україні – забезпечити довіру населення до судової влади, оскільки вона є частиною довіри до усіх конституцій і демократії. Усе це – безпрецедентний досвід. Мало яка європейська країна може бути прикладом перезавантаження усієї судової системи одночасно. Майже 400 заявок на утилізацію боєприпасів отримали вибухотехніки від жителів Калинівки та сусідніх сіл. Рятувальники кажуть, усі звернення вже відпрацювали, тож загрози місцевим мешканцям небезпечні предмети більше не становлять. Нині люди, які масово покидали власні оселі, коли вибухали снаряди, повернулися. Та чи придатні їхні домівки для життя? Наш кореспондент Анастасія Старовойт побувала в селах, де було найбільше руйнувань. Я не знала, я не чула, що це таке має бути. Я думала, що це гримить воно. Як стало стріляти, як стали вікна летіти. Ніч вибухів Валентина Петрівна із Павлівки згадує з жахом. Її будинок буквально за кілометр від складів із боєприпасами. Той час, коли усі намагалися якнайшвидше виїхати з небезпечної зони, пенсіонерка лишалася одна у своєму будинку, а він руйнувався просто на її очах. Ну тут саме в хаті, саме хуже я. Поруйнувало мені таке в хаті. Я ж кажу, це нові вікна, воно до повита сколоть з гарцабою, те вікно. А це то тільки дротики залишилися, якісь клямучки. У мене порозвалювало на горі комини і на кухні, і тут. Порозвалюю лежаки, і я не маю де дітись. Павлівка від вибухів постраждала найбільше – 1145 пошкоджених будинків. Збитки рахують на мільйони. Особлива потреба – шифер, вікна та двері. Люди щодня йдуть до сільради за допомогою. Підвезені будматеріали розбирають миттєво. Тих, хто боїться зимувати у зруйнованому будинку, заспокоюють. Робота із підрядниками налагоджена, допоможуть усім. Їм можна не панікувати. Зрозуміло, що всі хочуть сьогодні і в один день. Ну, такого не буває. Організація, вони чітко сказали, ми беремо, да, щось пускається десь там, так звані, є десь на великих підприємствах так, зелені коридори, тобто щось туди пускається, тобто десь без, чуть швидше, десь чуть помаліше, але процес йде. Відновлювати домівки допомагають спеціальні бригади. Вже перекрили дахи майже тисячі будинків, склять вікна, за потреби вставляють нові. Кипить робота і у місцевій школі, одній з найбільш зруйнованих будівель. Поки що там вимушені канікули. Впало більше тисячі квадратних метрів стелі, зруйновано 61 вікно вибите, 50 листків шиферу зірвано, побито 6 листків профілю на спортивному залі. Вчителі ще не можуть зайти в класні кімнати для того, щоб все там вимити і прибрати. Але тільки там з'являться вікна і будуть стеля, ми одразу підемо і будемо це робити. Всі будемо відновлювати, щоб в понеділок таки зайти в класи. У Калинівці все працює у штатному режимі. Один із двох пошкоджених будинків лагодять, власникам другого шукають нову оселю. Єдине, чого бояться люди – почути нові вибухи. Анастасія Старовойт, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер», Вінницька область. У Херсоні співробітники Служби безпеки затримали молодиків, які запустили дрон над військовою частиною. Як повідомили в СБУ, четверо місцевих жителів вирішили випробувати квадрокоптер напередодні ввечері. Невідомо, збили безпілотник чи він сам упав, але військовики підібрали його вже на території частини. І зараз молоді люди дають пояснення, що означав цей політ над військовим об'єктом. В Одесі масове отруєння вихованців ліцею ВМС із діагнозом гостра кишкова інфекція. До лікарні потрапили 20 учнів. Вони скаржилися на високу температуру, нудоту і біль у животі. Постраждалим від 14 до 16 років, частина з них у стані середньої важкості. Яка саме інфекція уклала курсантів на лікарняні ліжка, стане відомо до кінця тижня, коли надійдуть результати лабораторних досліджень. Воскресіння з'їв. На ужин кашу гороховую и мясо, она была, но она воняла сильно, и после этого на день-другой меня, ну, мне плохо было из-за этого. У ліцею військово-морських сил триває перевірка, за результатами перевірки будуть прийняті відповідні рішення, у тому числі і кадрові.
Нові подробиці жахливої стрілянини у Лас-Вегасі. В інтернеті оприлюднили фото зброї, з якої розстріляли людей. Знімки у своєму твіттері виклала місцева журналістка, продемонструвавши дві з-поміж 23 одиниць зброї, знайденої стрільця. Крім того, телеканал ABC показав відео з його номера. Двері прошиті кулями під час штурму, зірвані завіс, ухід заклеєний поліцейською стрічкою. 45 людей досі перебувають у критичному стані після стрілянини в Лас-Вегасі. І загалом, нагадаю, від рук стрільця там загинули 59 людей, а поранено 527. Мотиви кілера досі невідомі. А тему продовжить Дмитро Анопченко. Столиця розваг через добу після злочину, який забрав 59 життів, повертається у звичний для себе ритм. Що далі від місця трагедії, то більше людей в казино на вулицях. Але вибите вікно на 32-му поверсі готелю «Мандалай Бей», звідки кілер стріляв по людях, нагадує про події, яким поки що немає пояснення. Адже за цей час ніхто так і не зрозумів, навіщо Стівен Педок пішов на вбивство. Людина без військового минулого, а отже і без воєнних психічних травм, колишній бухгалтер, який мирно вийшов на пенсію і за все життя не був помічений у чомусь незаконному. У крамницях, де він купував гвинтівки, поліції сказали, не мали підстав відмовити. Перед продажем пробивали Педока по базах даних, але він був чистий. Зброї за останні роки кілер накупив стільки, і офіційно, і на чорному ринку, що вдома в нього знайшли 18 стволів, а на місці злочину аж 16. Як злочинець проніс таку величезну кількість зброї до готелю? Раніше поліція мала лише припущення, зараз з'ясувала це остаточно, поговоривши з персоналом та піднявши картинку із камер спостереження. І з'ясувалося, що під час поселення на рецепції не було жодних підозр, а потім протягом кількох днів методично, тихесенько Педок піднімав в свій готельний номер валізи. Великий готель, це теж не викликає ні у кого питань, але в валізах Педока була розібрана зброя, яку він вже скручував наверху. Те, що злочинець ретельно готувався до розстрілу, а отже діяв не під впливом емоцій, а заздалегідь все продумав, схоже, єдине, що зараз знають слідчі. Мотиви – загадка. У нього не було ані політичних захоплень, ані релігійних уподобань. Версію про причетність ісламістів, а напередодні бойовики Ісламської держави взяли на себе відповідальність за злочин, ФБР відкидає. Мовляв, це, вірогідно, просто піар на крові. Тому зараз і з'явилася версія психічного розладу. В архівах ФБР знайшли справу Педока-старшого, батька кілера. Він був одним з найрозшукуваніших злочинців у 70-х роках. Він був грабіжником банків, отримав 20 років у в'язниці, втік звідси. У старих файлах бюро записаний і діагноз Педока-старшого. Психічний розлад. Він був шизофреником та психопатом зі схильністю до суїциду. Отже, дії кілера у Лас-Вегасі теж могли бути просто вчинком психічно хворої людини. Так, зокрема, вважає мер Лас-Вегаса. Це просто хвора на голову потворна людська істота, яка вирішила взятися за спустошення. Це назавжди залишиться у нашій пам'яті. Хоча й ця версія викликає питання, знайомі нічого дивного у поведінці Стівена Педока не помічали. Аж до моменту, коли він відкрив вогонь по людях. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Щонайменше 18 мирних жителів загинули в сирійському місті Ракка унаслідок авіаудару ВВС міжнародної коаліції на чолі зі Сполученими Штатами. За даними Сирійського центру моніторингу справ людини, повітряним ударом було зруйновано колодязь на півночі міста, де сховалася група цивільних. Серед загиблих четверо дітей. І нагадаю, сили сирійської опозиції за підтримки США ведуть бої за Ракку із червня. На даний момент від бойовиків ІДІЛ звільнено 90% території міста. Європейський банк реконструкції та розвитку зачиняє 5 із 7 офісів у Росії через заборону на нові інвестиційні позики в РФ. За словами представників Євробанку, до кінця березня припинять свою роботу відділення у Єкатеринбурзі, Красноярську, Ростові-на-Дону, Владивостоку та в Самарі. Працюватимуть лише офіси у Москві та Санкт-Петербурзі, які опікуватимуться давнішніми інвестиційними програмами. І нагадаю, 2014 року ЄБРР запровадив заборону на інвестиції в РФ через агресію Кремля проти України. Каталонія оголосить незалежність упродовж кількох наступних днів, так заявив президент регіону Карлес Пучдемон.
Нагадаю, за даними влади краю, 90% учасників референдуму 1 жовтня висловилися за відокремлення від Іспанії. Голосування офіційний Мадрид не визнав, як і вся світова спільнота, а нині протизаконним його назвав і король Іспанії Філіп VI. У телезверненні до нації монарх уперше прокоментував наслідки волевиявлення. Він вважає, що каталонські лідери вчинили безвідповідально, порушили закон і поставили під загрозу економічну та соціальну стабільність регіону і всієї країни. Легендарний Октоберфест завершився. Майже три тижні німці і туристи з усього світу смакували у Мюнхені пиво місцевих броварень і знамениті баварські ковбаски. Скільки саме випили і з'їли, знає Ірина Іванова. Прощальний залп. Так традиційно пострілами з рушниць у Мюнхені відкривають і закривають славнозвісний Октоберфест. За 18 днів фестивалю, попри непривітну осінню погоду, його відвідали понад 6 мільйонів людей. Це далеко не рекорд, проте більше, ніж попереднього року, коли Німеччину сколихнула серія терактів, і люди просто злякалися за свою безпеку. Хороший видався Октоберфест. Затишний, спокійний. Люди приходили з родинами, друзями. Надто гамірно було вихідними. Цього ми, організатори, і прагнули. Прийти на Октоберфест – справа честі для кожного поважного баварця. Водночас цей фестиваль справедливо називають найпопулярнішим пивним святом у світі. Цього року серед іноземних гостей найбільше було американців, далі британців, австрійців, французів і швейцарців. Були відвідувачі із більш віддалених куточків планети. Ми дісталися сюди аж із Нової Зеландії. Знаєте, це справді далеко від Німеччини. Тут усе таке традиційне і цікаве. Обожнюю національні костюми, вони дуже гарні. Але не менше люблю пиво. Бездоганне поєднання. Щоб свято минуло без інцидентів, поліція вдалася до додаткових заходів безпеки. Територію огородили, вели перевірку на вході, розширили систему відеонагляду. Для поліції це не просто Октоберфест, це масовий захід, який слід належно охороняти. Майже 2000 викликів і лише 1200 скарг від понад 6 мільйонів відвідувачів. Варто зазначити, що це справді був дуже спокійний фестиваль. Під оком охорони, під національну музику і танці гості Октоберфесту випили 7 мільйонів кухлів пива, з'їли 127 биків і 59 телят. Ще одна традиційна цифра від організаторів – кількість пивних кухлів, які гості щороку намагаються поцупити на згадку про фестиваль. На виході у захмелілих відвідувачів відібрали 120 тисяч літрових ємкостей для пива. Традиційно за таке не штрафують, а обмежуються усними докорами. Ірина Іванова, новини, телеканал «Інтер». У Римському Колізеї відкриють для відвідувачів верхній рівень уперше за 40 років. Туристи зможуть піднятися на 40 метрів на 4-й і 5-й поверхи амфітеатру. Колись це були місця для плебеїв. Їм доводилося долати круті сходи, а за сидіння простолюдинам слугували дерев'яні лави, на відміну від патрицій, які сиділи на мармурі на подушках. 16 грабіжників-копачів затримала поліція бразильського Сан-Паулу. Злодії винайняли будинок неподалік банку Бразилії і прорили підземний тунель завдовжки півкілометра. Зміцнили його металево-дерев'яним каркасом, провели електрику. Але два місяці тому правоохоронці запідозрили лихе і встановили спостереження. До речі, грабіжники могли поцупити 300 мільйонів доларів. Саме стільки зберігали в банківському сховищі. Примітно, що на підготовку пограбування злочинці витратили понад мільйон доларів. А от колишня ірландська в'язниця – найпривабливіша пам'ятка Європи. Стара буцегарня острова Спайк здобула престижну премію World Travel Awards. Давній комплекс монастирських споруд, які згодом переобладнали у виправний заклад, обійшов таких конкурентів, як Римський Колізей, Паризька Ейфелева вежа та Лондонський Букінгемський палац. Окрім екскурсії, відвідувачі цієї в'язниці можуть заночувати в одиночній камері у блоці для особливо небезпечних злочинців. Захопливе природне явище щороку спостерігають у Китаї. Велетенська морська хвиля рухається річкою Цянтан, обрушується на берег. Схоже, відбувається під час морського припливу і на інших річках, але тут швидкість води найбільша – 40 кілометрів за годину, а водний вал найвищий – до 9 метрів. Потужна хвиля утворюється у вузькому руслі, куди з моря потрапляють величезні масиви води. Побачити феномен щоразу збираються тисячі людей. Подекуди стихія навіть призводить до нещасних випадків.
Тату, які дбають про ваше здоров'я, розробили у Гарварді. Під шкіру разом із чорнилами вводять біосенсори, які відображають склад крові. Коли рівень глюкози зростає, блакитний колір тату змінюється на коричневий. В разі зневоднення чорнило робиться яскраво-зеленим. Розумне тату може стати у пригоді діабетикам і спортсменам. Нині розробляють додаток для смартфона, який буде зчитувати інформацію з біосенсорів і виводити детальний звіт про стан здоров'я на дисплеї. Єдиний у світі майстер мікромініатюр нещодавно відсвяткував свій ювілей. Неперевершеному художнику Миколі Сядристому виповнилося 80. Його мікроскопічні творіння не може повторити жоден митець світу. Наші кореспонденти поспілкувалися з автором найменших у світі мініатюр. Український лівша відомий на весь світ. За своє життя Микола Сядристий створив близько 100 мініатюр. Настільки крихітних, що без мікроскопа й не побачиш. Така робота потребує неймовірної точності рухів. Працювати майстрові доводилося вночі, щоб кроки сусідів не заважали. І в ідеально чистій кімнаті, без єдиної порошинки. Рука може хитнутися навіть від ударів серця, тому творив між ними, затамувавши подих. Микола Сергійович – майстер спорту з підводного плавання, тож затримувати дихання міг на 6 хвилин. Митець настільки оволодів своїм тілом, що вмів навіть сповільнювати пульс. До сьогодні його досягнень не зміг повторити ніхто у світі. Мініатюрні акварелі на зернині яблука. Нині автора можна зустріти в музеї в Києві. Тут є близько 20 його робіт. Серед них і підкована блоха, яку сам Микола Сергійович витвором мистецтва не вважає. Підкована блоха – це чепуха. Вона не має ніякої культури. І я роблю такі роботи, які мають аристократичні по вибору, по задуму. Інша справа – корабель пам'яті Гріна. У ньому 337 деталей з чистого золота. При цьому він настільки маленький, що легко проходить у вушко голки. Відвідувачі від нього у захваті. Корабель. Він красивий, маленький такий. І я такого ніколи не бачив. Мені дуже цікаво, як він це придумав і яким образом це все можна було произвести. Нині, крім мініатюр, автор захоплюється історією та політикою. Досліджує, видає власні книги, а ще любить віршувати. Минулого року видав збірку власних поезій під назвою «Мить». Декламує свої вірші із задоволенням. Я помирав, і в ту останню мить усе життя в очах не пронеслося. Згадалась річка, яблука в воді, квітуча балка між зелених нив. Суворість матері, запилене колосся – все те, чого ніколи не цінив. Микола Сергійович у своєму музеї майже кожен день. Завжди готовий провести екскурсію і поділитися досвідом. Виставки Миколи Сядристого відкриті і за кордоном. До сьогодні вони лідери за кількістю відвідувачів. Катерина Сривкова, Іван Мутриченко, новини телеканал «Інтер». Завоювали медалі, а отримали ще й ордени. Президент України нагородив українських бійців і ветеранів, які взяли участь в іграх нескорених у Канаді. Петро Порошенко сподівається, що приклад цих спортсменів надихне людей з обмеженими можливостями. Ви є унікальним прикладом виховання патріотів. І не можна ні в якому разі недооцінювати цю роль. Ваші медалі, які ви завоювали в Торонто, лише додають до цього додаткової аргументації. Тому чекаємо обов'язково вас в реабілітаційних центрах, тим, хто сьогодні, як ніколи, потребує вашої допомоги. Сьогодні це буде безцінно. Такі головні новини першої половини середи, 4 жовтня. День загалом оглянемо о 17:40 у наступному випуску новин. На все добре.